Ремдесивіром ми отримали два накази. Найближчим днями, це буквально можливо сьогодні, ці препарати будуть доставлені до нас на територію Полтавської області. Будемо продовжувати відповідне цей план лікування. Щодо забезпечення кисню, ми розпочали, Олеже Васильовичу, роботу стосовно того по кисневих станціях, бо дехто розвіював те, що не можна це сьогодні придбати. Працюємо спеціалісти, які виробляють ці станції, активно зараз цьому позиції зайняв Миргороді, знову п'ятниці їх була нарада. Тому ще раз ми хочемо наголосити на те, що це є альтернатива тому, що у вас вже є.